Один із 8 приладів вимірювання якості атмосферного повітря в Хмельницькому встановлений на спортивно-культурному центрі «Проскирі» у мікрорайоні Гречани. Ініціатор проєкту моніторингу повітря в обласному центрі Степан Кушнір розповідає, показники з усіх 8 приладів за близько 10 параметрами надходять на одну інтернет-платформу, яка є в вільному доступі та постійно оновлюється. Для зручності в кольоровій гамі також виділяється сам маячок, тобто ми бачимо зараз на екрані там зелений колір. Тобто зараз стан повітря по градації, скажімо, там в 300 балів займає 26. Степан додає, восени саме в цьому мікрорайоні вміст шкідливих для здоров'я речовин був у 10 разів вищий і досяг рекордних для Хмельницького 300 балів. Та пояснює, звідки взялася рекордна кількість шкідливих речовин у повітрі. Саме спалювання рослинності сухої, городини, листя, різного такого органічного сміття, воно дало такий результат. Ну, місто було тоді в тумані, і було зрозуміло, що тяжко дихати. Показниками з приладу вимірювання якості повітря постійно цікавиться жителька мікрорайону Ольга Шевцова. Вона говорить, її найменший син Любомир має схильність до хвороб дихальних шляхів. І в осінній період її 8-річний хлопчик, каже, більше сидить удома. З'являється такий астматичний кашель, нам тяжко дихати. Моніторимо, це нічого не варте, декілька секунд часу, інформація безкоштовна у вільному доступі, але я розумію, що це може посприяти тому, що моя дитина буде себе краще почувати. Крім спалювання сухостою, продовжує Степан Кушнір, повітря забруднює автотранспорт, кількість якого постійно зростає. В цілому Хмельницький він не є промисловим містом і тут відносно чисте атмосферне повітря. Незалежний експерт з питань екології Юрій Резніков, який сьогодні перебуває в Києві, підтверджує, в столиці повітря значно брудніше, ніж у Хмельницькому. Деякі мікрорайони дуже відчувають оцей смог, оце повітря неякісне. На запитання, чи можна назвати повітря в Хмельницькому зараз чистішим чи бруднішим, ніж, приміром, у 1990 році, коли в обласному центрі працювали понад 20 промислових підприємств, відповідає. Сказати, що чисте, навряд чи воно чисте, навряд. Але воно не брудніше, ніж було в 90-му році. Тому що закордонні, та сама Франція, Німеччина, не хотіла зарахувати Україні, що Україна виконала зобов'язання по клімату саме через те, що вона не знизила через високі технології викиди, а саме тому, що вона просто-напросто припинила виробництво. За словами Степана Кушніра, прилади встановили торік за гроші з міського бюджету, коли виграли конкурс громадських ініціатив. Співпрацювали, каже, з управлінням екології. Його працівниця Наталія Сибіга розказує, встановлені прилади дали можливість розробити програму моніторингу атмосферного повітря. На даний час ця програма вже була розглянута представниками суб'єктів моніторингу на території міста. Була направлена на розгляд міжвідомчої комісії Міністерства охорони довкілля. І ось сьогодні ми отримали позитивний висновок. Юрій Резніков каже, до кожної такої програми екологам мають додати повноважень. Мають бути позови, має бути закриття джерел забруднення, має бути кримінальні справи за забруднення навколишнього природного середовища. Нагадаю, прилади для вимірювання якості атмосферного повітря встановили у 8 різних мікрорайонах міста. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.